8 година. Інформаційний ранок на Інтері триває. Я Олександр Просяник. Вітаю. Бойовики надалі нехтують великоднім перемир'ям. Б'ють на всіх напрямках. За добу майже 40 обстрілів. Найбільше на Луганському напрямку. Під мінометним і гранатометним вогнем Троїцьке та Луганське. У районі Донецька бойовики обстрілювали Авдіївку, шахту Бутівку та Піски. Попри чималу кількість ворожих атак, минулося без втрат, повідомили в штабі АТО. За три дні великоднього перемир'я російські окупанти тричі обстріляли безпілотники ОБСЄ. Дрони патрулювали ділянки, важкодоступні наземним патрулям. Одні з них збили поблизу Мілсинська на Луганщині. Там бойовики облаштували щось на кшталт полігона. В усіх трьох випадках представники місії мусили залишити райони спостереження. Утім, вони все ж задокументували факт переміщення там колони з 10 БМП. Сьогодні в Україні стартує весняний призов. До кінця травня лави армії поповнять близько 15 тисяч строковиків, повідомили в Генштабі. Більшість з них, майже 9 тисяч, приєднаються до Збройних сил України, 4 тисячі – до Нацгвардії, решта долучаться до прикордонників та Держслужби спецтранспорту. Отримуватимуть строковики по 3,5 тисячі грошової допомоги. Партію контрабандних цигарок прикордонники виявили на виїзді з України. Близько 2,5 тисяч пачок спробував провести до своєї країни італієць. Чоловік ущерть набив цигарками практично весь автомобіль. Дверцята, підкрилки, передні сидіння та днище. Машину і контрабандний товар майже на 300 тисяч гривень правоохоронці вилучили. Екологічна катастрофа на Черкащині. Уже другий тиждень вулицями міста Ватутіне течуть каналізаційні нечистоти. Комунальники не змогли втримати стоки в забитому колекторі, і тепер смердючі ріки заливають спальні райони. Галина Сергіївна стежить, як смердюча ріка розмиває вулицю, на якій стоїть її будинок. Пакети, пластикові пляшки та інший непотріб каналізаційні стоки несуть дорогою вниз. Жінка каже, натиск на частот то вщухає, то відновлюється. І так уже не перший тиждень. Що, ви не чуєте по запаху, що тут робиться? Це ще хорошо, що зараз прохладно, тільки чуть-чуть плюс буде, тут не можна всидіти. В квартирах чути цей запах. Ну, вже, мабуть, неділі дві до місяця вже йде. Місяць. Але найстрашніше те, що неочищені стоки течуть прямо у річку Шполка. Місцевий житель Юрій Неболень показує місце, де кришталево чиста вода змішується з каналізацією. У водоймі вже почався мор риби. Чоловік запевняє, удар по екології величезний. Стоки сюди скидає і Ватутіне, і сусідній райцентр Звенигородка. Це майже 2000 кубометрів на добу. Чиста, нормальна, отлічна вода. Воно пляже, воно купається. А тепер воно все із шлюзів упадає в котлован. З котлована оце трошечки кусочок чистої водички, а це вже оце хлопці. Там води менше, чим муляки оце євріт. Канавою воно летить без фільтрів, без нічого летить. Для Ватутіного ця катастрофа немов дежавю. Минулої весни каналізаційні стоки вилилися із забитого колектора. Тоді на ремонт комунальникам знадобився майже місяць. Цього разу мер запевнив, ситуація під контролем. Утім, зустрітися з ним нам так і не вдалося. Хорошо, все добре. До побачення. Він каже, я не можу зараз спілкуватися, нічого сказати вам не можу. Що ж я вам скажу? Директор місцевого водоканалу особисто контролює ремонт. Запевняє, у стокових викидах винні самі мешканці. Мовляв, люди скидають у каналізацію тверді відходи, а ті забивають колектор. Але великої проблеми не вбачає. Мовляв, кілька днів містяни могли би потерпіти. І воно там тормознули, наполовину труби йде. І притормажує каналізація. Там на тому колодці, до 3 метра, щось упало таке, що не можна нічого зробити, витягнути. А ви кажете, скільки воно тече так от по вулиці? Оце тече, оце, виходить, третій день. Оце, що відверто. Як довго затягнеться чистка колектора, комунальники не прогнозують. Наразі ж 1000 кубометрів нечистот і далі осідають на дні єдиної у Ватутіному річки. Катерина Сирюкова, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини, телеканал Інтер, Черкаська область. Біля Дніпра 30 людей зупинили потяг Дніпробалівка, щоб його розмалювати. Молодики зірвали стоп-кран. Машиністів заблокували в кабіні. Із балончиків розфарбували 6 вагонів, після чого зникли. На місце події викликали патрульну поліцію. Перегони для сміливих. На Львівщині розпочався відкритий Кубок України з гірського ралі. На турнір з'їхалися кілька десятків учасників з різних країн. Про швидкість і витривалість в наступному сюжеті. Ралі – це завжди невідомість. Їхати дорогою, якою ти ніколи раніше не бачив, це вам не треком кататися.
Дейв Голланд приїхав з Великої Британії, подолав 3000 кілометрів на своєму автомобілі, а потім 8 годин простояв на українсько-польському кордоні. Розповідає, у молоді роки був чемпіоном з раллі. Зараз саму участь уже вважає перемогою. Я до цього не бачив трек, у мене не було змоги подивитися вулиці до початку перегонів, але коли я виїхав уперше, все було гаразд, мені сподобалось. Серед учасників чимало молодих українців, більшість з них – майстри або кандидати в майстри спорту з автоперегонів. Утім, професіоналами себе не вважають. Ми тільки тратимо все, що заробили на роботі, в три зміни все витрачаємо на гонки. Півроку працювати – відремонтувати машину, поїхати на гонку і постаратись її ще не розбити. Завдання для учасників – на час подолати 7 кіл містом. Траса проходить через усі центральні вулиці Трускавця. Ті, хто покаже найкращі результати, пройдуть у другий тур. Переможців виберуть у селі Модричі, де й відбудеться наступний етап змагань. Маршрут пролягатиме гірськими схилами та дорогами. Поліна Спасенко, Галина Якушко, Юрій Голубінка. Новини телеканал Інтер. Львівська область. Масштабна кіберкрадіжка у США. Хакери поцупили дані майже 5 мільйонів банківських карток. Постраждали клієнти кількох великих американських компаній. Зловмисники збирали інформацію майже рік. Частину вже виставили на продаж. Експерти припускають, що за атакою стоїть хакерська група JokerStash, яка раніше зламувала бази даних клієнтів магазинів та готелів. Космічна китайська станція Тяньгун-1 увійшла в атмосферу та розпалася над Тихим океаном. Більша її частина згоріла в атмосфері. Про уламки на місці падіння не повідомляють. Раніше фахівці побоювалися, що шматками станції може зачепити країни Південної Азії, Австралії, Близького Сходу, Південної Америки та Південь США. Тяньгун-1 пробула в космосі більше 6 років. За цей час прийняла 2 експедиції. 2 роки тому зв'язок зі станцією було втрачено. Вчені НАСА вперше показали, як тануть сніжинки. Для цього розробили об'ємну модель. Там видно, що спершу на воду перетворюються крайні кришталики, потім тепла вода накопичується на увігнутих частинах сніжинки і поступово підбирається до ядра, поглинаючи його. На думку дослідників, наочна модель танення снігу дасть змогу визначати можливі зміни клімату і точніше прогнозувати погоду. Свято весни, кіно, високої моди та вишуканої кулінарії. У Києві стартував щорічний фестиваль «Французька весна». Розпочався він масштабним шоу на Софійській площі. І як усе було, розкаже Ольга Клюєва. Під стінами Софії свято свободи. Саме це слово ритмічно спалахує на старовинній дзвіниці. Свобода, рівність, братерство – ці символи французької революції лягли в основу яскравого шоу, яке просто небо представили європейські та українські митці. Якщо ти кожен день не задумуєшся о том, що таке свобода, що таке равенство і що таке братство, конкретно в приложенні к тебе, к твоїй житті, к твоїй стороні, то грош ціна цим цінностям. Ми спробували з'єднати столь різні фактури, як президентський оркестр во всьому своєму величі, дахдотер в своєму безпреділі. Разом з музикантами на віолончелі грає і посол Франції в Україні пані Ізабель Дюмон, диригент-володар премії Гремі, Гаст Вальцинг, емоцій не приховує. Цей проект дійсно фантастичний. В мене надзвичайно сильні емоції, дуже яскраві враження від роботи з українськими музикантами. В цьому проекті сильна енергетика, яка об'єднує. Сама ідея об'єднати людей надихнула авторів на назву перформансу «Повітря». Музику до панк-опери написав відомий французький композитор П'єр Тюа. Візуальні образи, які малює світло на стінах Софії, створили українські митці. Цей проєкт унікальний тим, що він поєднує різні світи, нас насправді об'єднує всіх повітря, і цей проєкт, власне, називається «Повітря», об'єднав різні естетики музичні, різні напрямки і різні колективи. Під час фестивалю в 9 містах України покажуть нові французькі кінострічки, проведуть кулінарні майстер-класи, модні покази та художні виставки. Французька весна в Україні триватиме 3 тижні. Ольга Клюєва, Максим Чеблін, новини, телеканал Інтер. Краси має бути багато. Під таким гаслом французькі моделі «Плюс Сайз» влаштували показ мод біля Ейфелевої вежі. Ці дівчата проти загальноприйнятих уявлень про жіночу красу. Вважають, що їхня країна пасе задніх порівняно з іншими, адже нестандартні моделі популярні в усьому світі, але не у Франції. Тож із нагоди приходу весни запланували одразу кілька схожих заходів поблизу інших туристичних принад.
Більше новин буде у випуску о 9-й годині, тоді і побачимося. До зустрічі.